Зірки великі і маленькі. На одну з головних львівських площ зносити різдвяні символи почали ще за годину до початку ходи. Головна звізда, саме так її називають на Галичині, повинна принести мир в Україну. Тож і місце у неї почесне на чолі параду. Зображений голуб. Вона має 12 променів, вони символізують 12 апостолів. Тобто ми хочемо провісниками цієї звізди бути як мир в Україні, щоб власне на нашій землі настав нарешті мир. Більшість зірок, а їх майже сотня, старожили. Ірина, до прикладу, свою звізду зробила ще 10 років тому. Зараз тільки оновила. Можна подивитися, як вона всередині, ось там, бачите, виглядає. Тканину окремо я розписую, натягую на величезну раму, роблю промені, потім знімаю, роблю викрійку спеціально. Я виготовляла 2 місяці, тому що я сама тисала оті ріжки дерев'яні, все це вставляла, кріпила. Діти наразі опанували малювання маленьких зірок, але пишаються своїми витворами не менше, аніж знані майстри. Символізує свято Різдва, що сходить зірка. Подивитися на зірковий парад приїхали з усієї України. Дехто навіть заздалегідь підготувався до такого дійства. Взяли всю свою сім'ю, родину, взяли ці чудо-телефони з палками, щоб все це дійство засняти і показати всім нашим родичам в Одесі, як це свято відбувається у Львові. Зірковий парад тривав кілька годин і завершився різдвяним привітанням. А як прийдуть колядники, грошей не шкодуйте, платіть їм як докторам і в губи не дуйте. З Різдвом світлим, колядою, Христос ся рождає!